Олег Ляшко. Сьогодні для мільйонів українців, які тримають свої вклади, заощадження, зарплати, пенсії в Приватбанку, головне завдання – чи отримають вони свої гроші. Я вважаю, що ключове сьогодні – це захистити інтереси цих людей, яких мільйони, оскільки Приватбанк – найбільший системний банк України. І завдання уряду, завдання парламенту – зробити все для того, щоб вклади, гроші українців Приватбанку, врешті, як і в будь-якому іншому банку, мали бути захищені і щоб люди могли отримати свої гроші. Фракція Радикальної партії заявляє про те, що все, що залежить від нас, для того, щоб підтримати людей, для того, щоб стабілізувати роботу і Приватбанку, і банківської системи, ми зробимо, в тому числі, через прийняття тих чи інших необхідних законодавчих рішень. Тому що існування Приватбанку, системного банку – це питання мільйонів українців, які тримають там свої гроші. Але водночас історія із Приватбанком показує абсолютно недолуге, непрофесійне, неякісне керівництво Національного банку України. Сьогодні нам влада розказує про те, що в Приватбанку дірка 150 мільярдів гривень, і саме тому вимушені були приватизувати Приватбанк, націоналізувати Приватбанк. Але в мене питання, а хіба цю дірку керівництво Нацбанку не бачило до цього? А куди вони дивились, коли вони в режимі онлайн, мають можливість відстежувати всі платежі? І коли настає криза чи загрозливі тенденції в діяльності того чи іншого банку, керівництво Нацбанку мало б на це реагувати? Тепер виходить за рахунок державного бюджету, за рахунок облігацій внутрішньої державної позики, ми маємо 150 мільярдів гривень платити за те, щоб покривати непрофесійне керівництво Національного банку. В будь-якій іншій країні після того, що відбулося з приватом, керівництво Національного банку, правління, голова Нацбанку мали б добровільно піти у відставку. Натомість ми не бачимо жодної реакції. Ми вимагаємо, ми знову повертаємось до цього питання. Останні півтора роки Радикальна партія вимагає відповідальності голови Національного банку Гонтаревої, які перетворили систему банківську приватну кормушку. Знищили більше 80 банків. Причому половина з них знищена в корупційний і штучний спосіб, для того, щоб відібрати майно, яке потім за копійки скуповують через фонд гарантування вкладів. За ці прорахунки кожен українець платить з власної кишені. Останній приклад – банк Михайлівський, коли ми проголосували 1,2 мільярда гривень на виплати вкладникам банку Михайлівський із державного бюджету України, фактично за рахунок кожного українця. Ми маємо сплачувати корупцію, мафію Гонтаревої, Ворушиліна і ті, хто їх покриває. Тому ми вимагаємо відповідальності, ми вимагаємо крові керівництва Національного банку. Тому що те, що відбувається з банківською системою, це злочин проти української держави. Ніхто не може там кредитуватися. Вилучили гроші з економіки, підвісили на гачок банки, кредитів дешевих взяти не можна, потім бігають по закордонах за безвіза. Українцям треба не безвіз, українцям треба робота і зарплата. І тоді кожен купить собі візу. Наступне. До речі, я звертаю увагу, ми про це не один раз говорили, я знову звертаю увагу на збільшення долі російських банків в українському банківському секторі. Це питання національної безпеки країни, коли в результаті змови російські банки валять гривні в будь-який момент. Тому ключове для банківської системи – це стабільність і професійність. Нинішнє керівництво Нацбанку не здатне забезпечити ні одного, ні іншого.